І далі про медичні проблеми. На засіданні виконавчого комітету Слов'янської міської ради головний медик Слов'янська Марина Севадєдова, зокрема, повідомила, починаючи з 2009 року рівень імунізації населення у Слов'янську знизився через брак державного фінансування. Резко снизились показатели охвата населения прививками. Удельный вес незащищенных против этих инфекций значительно вырос и в отдельных возрастных категориях составляет от 30% до 50%. Сложившаяся ситуация создает угрозу возникновения вспышек и в организованных коллективах, и в целом среди населения города. В настоящее время уже начали регистрироваться случаи краснухи и эпидпаротита. Резко возросла заболеваемость коклюшем и прежде всего среди детей первого года жизни. За словами лікарів, така ситуація характерна і для регіону, і для країни в цілому. Для прикладу, наводять сумну статистику. Рівень інфекційних захворювань порівняно з попереднім роком зріс у півтора рази. Крім того, в західних регіонах зростає кількість хворих на кір. Усе це створює передумови для спалаху епідемії кору в 2012-2013 роках саме у Слов'янську. Уже сегодня необходимо обеспечить иммунизацию против кори детей декретированных возрастов, непривитых в 10-12 годах. Всего в Славянске по состоянию на 1-9-12 года не получили вакцинацию и ревакцинацию 1647 детей. Наявний запас вакцини не може забезпечити всіх потреб. Отже, наразі перед чиновниками стоїть завдання – забезпечити лікувальні заклади вакциною і імунізувати громаду.